Первомайськ тим часом продовжує лихоманити від газових нововведень. Люди знову вимагають роз'яснень від газовиків та обурюються подвійними платіжками. Свої претензії та звинувачення вони донесли вже й місцевій владі. Детальніше далі. Другу добу поспіль первомайці бунтують проти нових тарифів на газ та розрахунків на транспортування. Кажуть, це незаконно. Свої претензії прийшли пред'явити місцевій владі. Борис Гетьман уже має судову практику в таких питаннях, тож ділиться. Я проходив туди, в газове. От написав НКРІ, де люди встановлюють, государство наше встановлює ціни. Мені прийшов відповідь. Я розмовляв з юристом НКРІ. Вони говорять, незаконно ви платите ці всі тарифи. До тих пор, поки суд, Верховний суд не вирішить ці питання, нічого не платіть. Це незаконно. Місцеві активісти теж наголошують на неправомірних діях газовиків. Більше того, звинувачують місцеву владу в незаконному взятті на баланс газових мереж, що будувалися за кошти городян. У активіста Дениса Абубакірова за останні роки чимало запитів і відповідей від влади. Тож робить висновки. Орган місцевого самоврядування, який без проведення загальних зборів став органом місцевого самоврядування, від імені територіальної громади, яка нічого не знає про загальні збори, а ви нічого не знаєте про загальні збори, бо їх не було. І вона від імені цього органу самоврядування каже, продаю землю, здаю комунальне майно і погоджую передачу труб. Тепер активісти подаватимуть запит до місцевої ради стосовно того, як майно городян перейшло на баланс облгазу. Міський голова Людмила Дромашка пояснює, що орган місцевого самоврядування керується певними повноваженнями. Все, що стосується газу, воно не приймається, ніяких тарифів не приймається на місцевому рівні. Ви знаєте, що це є комісія НКРІ, я не маю назву таку, яка встановлює правила гри по всій території України. Ми можемо тільки відповідно до своїх повноважень звернутися до цієї комісії за роз'ясненням. Мене також питання цікаве, чому, наприклад, в Миколаївській області найвища ціна транспортування газу. Згадала мер і процедуру передачі мереж на баланс газовиків та наголосила на тому, що міська влада не має ніякого відношення до експлуатації газових мереж. То звинувачення на свою адресу відкидає. Активісти тим часом доносять свою точку зору. Ми просто просимо вас, допоможіть на вашій же громаді у цьому зборі, що це робить. Ну ви ж розумієте самі, що це незаконно. Ми свої гроші вкладали газопроводи оці, люди знімали останні штани, брали кредити, субсидії, ну що тільки мали туди витягувати. А вони тепер зробили заклик який-небудь, да? Президента, зробили до Верховної Ради, ну допоможіть нам. Кілька годин у мерії вирували пристрасті. Люди наполягали на відміні нарахувань на транспортування газу та чергового підвищення. Чекатимуть вони також і на роз'яснення ситуації зверху, а ще конкретних дій від мера та міської ради. Зустрітися планують на наступному тижні. Наталя Клименко, Олег Пасічник для «Об'єктиву».